Сумська область, 1939-2019, економіка і суспільство. Чим жила Сумщина? Як відбудовувалась та розвивалась останні 80 років? В обласній науковій бібліотеці презентація книги, в якій представлені ґрунтовні дослідження, що відображають динаміку здобутків регіону у промисловості, сільському господарстві, соціальній сфері, торгівлі, освіті, науці, охороні здоров'я і демографії. Показники життєдіяльності від часу утворення області 10 січня 39-го і до початку 2019-го. Говорить, основна мета книги – довести, Сумщина спроможна на рушійні зміни на краще. Ми маємо всі реальні можливості для того, щоб збільшити виробництво, знову стати індустріально-аграрною областю. Автор видання Михайло Макаренко пройшов життєвий трудовий шлях від колгоспника до очільника Недергалівської райдержадміністрації. На пенсії взявся за написання книжок. Робить це у співавторстві з почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим. Спочатку спільно видали книгу до 75-річчя Сумської області. Тепер презентують нове видання, де Анатолій Єпіфанов вже в статусі наукового керівника. Це наше свято, це наша сумська державність, зараз модно говорити. В 39-му році вона зроблена область була, з трьох чи чотирьох областей. Це був уїзд при імперії Харківської губернії. Так от, зроблено, мабуть, вірно. От Полтавської, Чернігівської відрізали кусочок, от Харківської, навіть от Курської відрізали кусочок. І зробили Сумську область. І це наповнить. Спасибо вам, що прийшли, і ви зацікавлені, що 80 років було в прошлому році, в грудні місяці. А ніхто, ви чули що-небудь, що є 80 років? Ніхто не чув. Ми презентуємо область. Ні з обласної ради я не бачу ні одного, ні адміністрації. Ні за портфелі держать, чи ще за щось. Анатолій Єпіфанов згадує історію. Тяжкі післявоєнні роки, згодом не менш складні 90-ті. На той час держава Україна почала перехід до ринкової економіки. І цей період став шоковою терапією для всього суспільства. Доленосним рокам для Сумської області України у книзі, яка щойно вийшла друком, приділена основна увага. Автори нового видання про Сумщину, говорять, не ставили собі за мету порівнювати, як було колись і стало тепер. Статистика, як і факти, річ вперта, наводять один із прикладів минулого. Так от, 39-й год ми пройшли війну 5 років. Розвалено все було, ви знаєте. І от, 53-му году, тут є аналіз, в Сумській області з'явилось 2-3 рази більше садиків, чи було раніше. Школ 2 рази більше. За 7 років післявоєнних. О чому це говорить? Це говорить за те, що були всі сили фінансові, не крали, централізовані сили умов, ну всі туди направлені були, щоб і встановити, і додати. Так от в 90-му году, в 92-му я сказав, Бондаренко, я приймав область по акту, щоб не говорили, що він плохий, Порошенко. Порошенко, здай область товаришу Зеленському. Не в плані здай. Напиши, що їй показати, і підпишись один і второй. Чого боїтесь? Підписали, там не написано, там написано було. Скільки фінансів на счеті осталось? Які показники в сільському задбарстві? Скільки на корови тоді доїли, ще корови були колгоспі? Скільки урожайності? Скільки сахара добили? Яка промисленість була робила? Туди ще не читали зарплату, що не виплачувалися, кое-що. От ті показники всієї пенсії виплачені, не вибачте. Тоді можна критикувати попередника. От якщо так построєна система управління буде, тоді буде порядок. І в державі, і в областях, і в префектурах. Треба права продавати. Ті права були передані в 94-му году, коли прямі вибори у нас були. Тоді було сам місцевим самоврядуванням, то ж саме. Так от там диктувалось правила гри. 100% доходу, який отримуєш ти, фіксується твої 70. Или 60, як докажеш, що там. Все остальне забирайте. Що це зверху, то йде на розвиток області. І це захист був на всіх рівнях. Тоді був інтерес керівнику чи області, чи району, чи сільської ради працювати. А сьогодні, як не працюю, або взагалі не роби нічого.
Там ще ніхто нічого не робить. Зразу можу сказати. Книга, що видана коштом обласного бюджету і за сприяння Сумської облдержадміністрації, присвячена 81-й річниці утворення Сумщини. Ця книжка зроблена, вона економічна книжка. Зроблена статистики, аналізу з 39-го року по 19-й рік. Вона з двох книжок, Михайло Павлович сказав, вона в 75-му ми видали її разом. Та де я цю книжку зробив? Зайшов на обласну раду. А ну, депутати, тут є, ви читати вмієте ще? Кажуть, вмію. Тут роздаю кожну книжку. Голова ради є, читай книжку. Адміністрація, читай книжку. І знайди в цій книжці себе. Проаналізируй. І після того состав програму. Як ти будеш виходити з тої ситуації, до чого ти дожився? Не ти один там робив, є вираження в нас попередники. Так от я вам примір один привезу. В 92-му році я став представником президента, після мера міста. Ну, председатель госполком. Був Модеренко такий, председатель госполком. Я то 92-й год, 90-й тільки розвалився. Наша економіка вся на протязі всієї історії до революції, по революції сравнюється трьома показниками. Два. 13-й рік, це Перша мірова війна. Тоді імперія російська була втроє місце після Америки. По показникам всім. Тому в Союзі потім сравнювали все 13-м годом. Потім ми всі зараз сравнювали 90-м годом. А потім почали з базовим рівнем года, який пройшов. От поки отак очі будуть замилювати і не нарисують програму ні в Україні, ні в області, ні в районі, а тим більше зараз реформу зробить районів, це революція теж систем управління. Під час презентації книги точиться дискусія, звучать запитання із зали. При вас, коли це керували, працювало все. Комплекси, працювали дитсадики, сакзаводи. Все. І ви признаний не тільки в Сумській області, і ще признаний були лідер. От за що вам низький поклон? Окрім губернаторського, Анатолію Єпіфанову пропонували й віце-прем'єрське крісло. До столиці неодноразово кликав тодішній президент Кучма. Але будівельник за освітою покликанням зраджувати рідній землі наміру ніколи не мав. Натомість прагнув для Сумщини розвитку і процвітання. Ніхто не мог не вірив, що можна в розрухи построїти академію. Построїли. І в Севастополі построїли, і Луганськ заложили. Я чому сказав? Область була чиста. Я розвалив кнахту. За одну ночь собрав підписи, розколив. Марчук підписав мені бумагу. Це називається, все налоги будуть платитися. Ахтирка 4,5 мільйона добивав. Із них 450 я фонд давав. Забирав, обезпечував в бюджетну сферу, сільське господарство своїми нафтопродуктами. Звісно, ми платили тільки по собівартості, а не по ринковій ціні. 1500, які 1500? 12 тисяч сахара свого було. Куди я його давав? Я його давав на школи, на больниці, на це все. По собівартості. Анатолій Єпіфанов аналізує і втрати, які відбулись на Сумщині за останні роки. Насамперед, у галузі промисловості, яка б мала давати робочі місця людям та наповнення бюджетів. Так от, 18 заводів було, залишилось 0. Два насіння заводу, самі сучасних, 0 вирізані. Свема вирізана. Катастрофічне падіння експорту, масовий виїзд молоді за кордон. Які шляхи подолання кризи, підказки можна знайти у книзі. Ця книжка, я зараз буду читати, умних заставить думати, а дураки не прочитають, тому що не способні вже читати. Вони, крім називати кнопки телефону, більше вже нічого не способні. Книжка виходить. Бібліотеки сьогодні з раною позвою треба на електроніку переводити. Іначе молодь не загониш. Так я от в 90-му году, скажу, в 91-му году, тоді там. Ну, просто для прикладу вам. Мені було радіоурожай такий. Воно державне було. Тоді тільки розвал пройшов. ГЧКП от це. І мені тут інтерв'ю одні просять дати. Ну, даю їм інтерв'ю. Підкажіть, Анатолій Олександрович,
Коли рівень економіки нашої буде на рівні 90-х років, тільки ще один год чи півтора пройшло. Уже спад страшніший. Розорвані зв'язки, саме страшне. Я сказав, от сьогодні давайте відсчитувати через 30 років. Чому? Кажу, от зараз родиться маленьке, чи дівчинка, чи хлопчик. Закінчи школу. Піде в університет, чи інститут, чи в академію. Закінчи її. Найде роботу хорошу. Йому 30 років, він почне творити няньку Україну. Я промахнувся. Ще хуже стало. Тому що ми потеряли покоління молодежі. Или виїхали туди, или на вулиці пиво п'ють і ще кое-що. Тому що системи державного воспитання дітей нема. А в книжці це написано. Все полетело. Тільки тому, що неправильно було управління система організована в державі. Взаємоотношення з сусідами. Ми можемо проповідувати патріотизм, вопросів нет. Все можемо говорити. Ну, не забувайте за одну єдинство, їсти хочеться. І за дітвору, і за молодіж, за розвиток економіки. Ось це найголовніший вопрос. Сумщина може бути передовою області України, але за умови ретельного підбору професійних кадрів. Автори видання «Сумська область 1939-2019. Економіка і суспільство» підрахували. За 80 років, окрім періоду німецько-фашистської окупації 41-43 років, Сумська область мала 30 перших керівників. Нових керманичів у нових реаліях життя, на думку авторів, треба підбирати за їх розумом і професійними якостями, а не за партійною приналежністю. І лише за умови такого підбору кадрів Сумщина зможе жити і працювати як передова область України, бо має великий потенціал.